ми бачимо на білбордах по всій Україні. Людина, яка заробила славу відбитого штурмовика. В його крові тече суміш з націоналізму та нерушимої віри в перемогу. Боєць 3-ї штурмової, позивний «Тоха». Мій бойовий шлях почався 24.02. Спочатку це була оборона Києва. Потім, коли ми стали ССО «Азов», ми відправилися на Запорізький напрямок. Там ми десь воювали, мабуть, півроку. Була спроба деблокади Маріуполя сухопутнім шляхом, це так, одна назва. Але, знаєте, це був такий жест показати нашим друзям і побратимам з Азов, що вони не самі. Зрозуміло, що це була ідея утопія, то що вогневих засобів, там особового складу у нас не було такого, щоб пробитися там 140 кілометрів в тил ворога, але, в принципі, спроба була. І воювали ми на Запорізькому напрямку, після того нас вивели для уже формування 3-ї окремої штурмової бригади. Ми 2 місяці десь були на полігоні, бригада сформувалась, і тоді ми в листопаді місяці відправились на Херсонський напрямок. Якраз це було під час цієї Херсонської операції по звільненню Херсонської області і міста Херсон. На жаль, ворог тікав тоді, і ми за ним бігли, тобто нас доганяли. Але території були визволені. Після цього ми зразу відправились на Бахмутський напрямок, і там, на Бахмутському напрямку, мій підрозділ вже воює рік часу. Ми на певних участках фронту продавили лінію оборони ворога, і, звісно, за допомогою також суміжних підрозділів далі цей успіх розвивали. Потім і Андріївка була, і багато різних було славних битв, де ми нищили ворога і здобували перемогу. Що це за відчуття, коли до тебе підходять цивільні і дякують за звільнення? Емоції дуже великі зашкалювали. Тобто основне відчуття того, що ми робимо все правильно. Люди були максимально щасливі. У мене навіть тоді аж сльоза потекла. Реально це так було якось емоційно, що ми їдемо так на БТРах з прапорами, потім заходимо десь в село, зачищаємо його, потім їдемо далі, і нас там вже люди з прапорами зустрічають, діти біжуть. Це, навіть Роло, мій командир, дуже жорсткий чувак, він аж розплакався, бо там дітки маленькі підбігли, там якісь сухпаї давай там роздавай. Це в натурі було жорстко, знаєш. І так, дуже сентиментально, тому що ти розумієш, що це наші люди, і вони саме нас чекали, щоб ми їх звільнили. І тоді взагалі будь-які сумніви або якийсь там страх чи щось таке взагалі пропадає, тому що ти розумієш, що все, ми робимо все вірно. Значить, я в тому місці, в той час, з тими людьми, все складається так, як треба. Розкажи до війни. Ким ти був до війни? До війни я тренував, був тренером і професійним спортсменом. Виступав в єдиноборствах, виступав в змішаних єдиноборствах в октагоні, по бразильському джиу-джитсу. Останній рік виступав в кулачних боях. Мені це дуже подобалось. 7 поєдинків за рік провів. Там багато, звісно, травм, бо там голими руками б'єш по лицю. Але мені дуже подобалось. Там просто атмосфера була така крута. Це називалось мішкогон. Це так мішки були по кругу. І ми все виходили і голими кулаками там бились, в джинсах. І це реально так, знаєте, мене переносило ніби Перша світова, і тилове місто, і солдати десь в пабі, столи розставили і, розважаються. Це якось так. Я не знав, що це мене потім приведе на війну. Оця атмосфера, яку я собі вже там уявляв, я не знав, що воно потім буде наяву. Бо ми в себе ж в бригаді також проводимо вечора боксу, і ми робили вже перший турнір з боксу, і там прямо ця вся атмосфера така, і я таки думаю, це воно, Це правда, що вирішуються конфлікти під час таких поєдинків? Так, таке теж буває. Хоча, насправді, я вже давно не був присутній на такому, тому що ми багато воюємо. Ми рік воюємо без зміни, без ротації, і тому на якісь конфлікти часу взагалі нема, бо всі зайняті справою. Але раніше, коли десь там були, наприклад, на полігоні,
І там, знаєте, всі ж хочуть там скоріше на війну, там всі жорсткі, типа, всі хочуть скоріше воювати, а ми на полігоні там якийсь місяць чи два, то там десь інколи в когось якісь виникали суперечки, так, все, підходять, каже, все, давай, типу, Тоха, зроби нам сьогодні вечір бокса, каже, ми от тут хочемо з ним там щось, це все, питань нема, все, рукавички вділи, по рукам, побоксували, нормально там виплеснули свої емоції, коротше, плюс фізичне навантаження, все, потім пожали руки, все добре. А в тебе були такі? Ні, в мене таке не було, я завжди щось виступаю як рефері, коротше. Так склалось, що у нас в бригаді більшість добровольців, ну і звісно, що сегмент молодих, багато, переважає. І молоді що? Часто, так як більшість з них націоналісти, вони займаються спортом. І мене багато хто з спорту знав. І все, я коли в Київ приїхав, багато з ким там познайомився, вони прям підходили, о, це ж ти там цей, да, я говорю, да, о, круто, там туди-сюди. І все, такі були випадки, і ми отак спілкувалися, і того якось так склали, що я вже там, типу, як рефері, типу, все, давай, буду вас тут розсуджувати, якось отак. То я ні з ким нічого такого не виясняв, в принципі, я ж кажу, у нас дуже братній колектив, і там все вирішується отак, нормально поговорили і все. Це правда, що тобі відказували у воєнкоматах? Це було ще в 2014 році. Тобто, ти в 14-му вже хотів піти? Так, це було тоді якраз анексія Криму була. І ми з другом пройшли військкомат. І, типу, все ж війна, відправляйте нас. Кажуть, ні, війни немає, типу, можна на контракт. А я свого часу служив срочну службу. Я був злісним порушником дисципліни, тому що я не міг миритися з цією совковщиною, з цим дебілізмом. Я думав, піду в армію, стану чоловіком, навчусь там військовій справі, мільйон віджимань, там надівань противогазів, повзання, всякої єрунди. І потім все, йшли. Точніше, противогази, віджимання і повзання – це не єрунда, але просто то, як це там давалось, то це, це було просто, щоб заморити, задовбати. І в мене не склалось, з військової службою. Я відбув покарання на дисциплінарному батальйоні ще потім 1 рік. Я, в принципі, не жалкую. Я не вихваляюсь цим, зрозуміло, але я не жалкую, бо це дало якусь також певну закалку, певний досвід. Але бажання військової служби, зрозуміло, відбило. І оце в 2014 році вони мені кажуть, що війни немає, але можна на контракт, а потім дивляться мою особову справу і дивляться, що я якби не взірцевий типу солдат. Кажуть, ні, тобі дорога закрита. А я в той час був в збірній Україні зі змішаних єдиноборств. Я зламав ногу, був тяжкий перелом там, в голеностопі, там 2 кістки. Коротше, півроку я був в гіпсі, і потім ще десь до року я відновлювався. Якраз це був 14-й рік, початок війни. І майже рік, там, до 15-го року я майже відновлювався, бо гіпс зняли, а я починаєш йти, нога опухає. Тобто фізично я, Але в цей момент я потрошку почав тренувати, бо якби там сидячи на лавці, якось показував, щось розказував. І, на жаль, отак якось потім сконцентрувався на спорті. Потім були мінські, там, і всякі ці штуки. Але я завжди кажу, що якби було бажання, до 22-го року було дуже багато часу. Але вже десь за місяць до повномасштабної війни я вже зрозумів, що, походу, буде війна, і просто шукав знайомих, до кого пристати в случаї військового конфлікту. У мене на той момент були друзі в полку Азов в Маріуполі. Я писав їм, говорю, що хлопці, що у вас там? Вони, загострився конфлікт, почались бойові дії, ми постійно зараз на виїздах, це вже десь за місяць було до 24-го. Я говорю, він каже, що буде двіж по-любому, якого масштабу ніхто, зрозуміло, не міг знати. Я говорю, а можна якось, до вас попасти, бо я знав, що є така штука, як туристи, і там пірати, і все в тому роді, які там їздили, щось трохи воювали. І я кажу, а є така штука, як туристи, можна до вас? Вони, та ні, в нас, через контракт, все, в нас, полк Азов, еліта, в нас все серйозно. Я такий, шкода. Каже, якщо почнеться прям лють, то... будуть всі воювати. Окей. І паралельно в мене ще один знайомий, в нього досвід в АТО був, і ми з ним просто спілкувались.
Він каже: ну, чувак, ти що думаєш, бо скоро буде війна. Я говорю: та буду воювати. А він каже: ну все. Я говорю: а ти що? Він каже: ну да, буду їхати, скоріше за все в Київ. Там, то я говорю: ну а якщо візьмеш мене з собою? Ну да, візьму. Я говорю: ну все, окей, погнали. І все, я просто місяць часу, я якби вже розумів, що типу, в принципі, буде війна, але я там не создавав ніяких там лишніх тілодвіжень, щоб там дружина не сходила з розуму, бо вона мене дуже любить. От, ми 10 років одружені, і вона зараз вагітна. Щоб не создавати лишнього стресу, я просто чекав, коли почнеться війна, і все. Це 24.02. Але що, їдемо? Ми їхали через блокпости ночі. На кожному блокпосту на тебе направляють зброю, всі на іжоги, куди ти їдеш. Говорю: та на війну їду. Як на війну? Говорю: ну як, в Київ? Типу, да, о, все, давай. Їхали ми десь 2 чи 3 дня на Київ. Це був реально жах. Тоді ж заправки забиті, палива немає, комендантські години вроді до 4 години. Потім приїхали оце в Київ, на місце дислокації, де формувався наш підрозділ. Спочатку ТРО Азов, потім ССО Азов Київ, потім, славнозвісно, 3-я окрема штурмова бригада. І я зрозумів, що все, оце воно. Ну і потім, зрозуміло, перший бойовий виїзд. Я такий думав: ого, це так на війні. Жорстко. Ворожа піхота лізла, тобто там суть в тому, що якби ми не вистояли там в Мощуні, то від Мощуна до Оболоні там 15 кілометрів, грубо говоря, по прямій, ну і ворог був би вже в столиці. І тоді я вже дружині, після першого свого бою, коли я зрозумів, що наступного дня може не настати, я позвонив, сказав, що я не вдома. Бо я їй не сказав, що я поїхав на війну. Як не сказав? Ну так, я з нею зідзванювався, старався регулярно її не понабирати, щоб не пропадати зі зв'язку. Коли їхав на завдання, говорив, що от ми там якісь там навчання, і треба, щоб бути без зв'язку, бо ж там, типу, зв'язок, все відслідковується. А потім, після першого бою, я набрав, кажу, що вибач, що я збрехав, але я на війні. Я не міг по-іншому вчинити. Все, я тебе дуже люблю, все ок, тут дуже прекрасне місце, прям круті люди. А вона що сказала? Та в шоці, плаче, що може вертайся назад. Я говорю: та ні, все, мене оформили, теж надурив. А мене оформили тільки через 4 місяці. Отак. Я приїду до тебе, це все. Я говорю: не гані, бо це не все так просто. От, і все. Якось з нею спілкувався, понятно, що вона плакала, переживала якось. Я не знаю, як, вона просто, в принципі, мене дуже любить і сильна, і якось воно так і вийшло. От. Було складно. Потім вже з часом трошки пройшло часу. І вона якось вже трохи звикла, чи що. Хоча я думаю, що вона не звикла, але просто вже якби більше контролювала свої емоції, щоб також мене, бо знаєте, дуже тяжко, коли вдома якісь проблеми, і ти воюєш, і вдома, і тебе оце розриває. Потім ще в соцмережах побачить про якогось притруха, який переживає за моральний свій стан, і він не слідкує за війною. Воно також, знаєте. Але за рахунок оцього побратимства, що в нас є, за рахунок підтримки один одного, тобто хлопці з цим справляються.